Добре, я пропоную починати. Нас же так багато, нас же багато зібралося, а немає Богдана. Я думаю, він доєднається. Ні, то потім подивиться все запис. Ну що, всім доброго ранку. Вітаю вас з першим днем зими. Не знаю, нас романів і романіїв. Ні, ром і романів немає. Може, хтось романів не і романовичі, то також вас вітаю. Я сьогодні привід посвяткувати. Добре, це маленький ліричний відступ. Переходимо до теми сьогоднішнього нашого заняття. Сьогодні ми будемо говорити про техніки тест-дизайну, а зокрема про whitebox-техніки. А нагадую, що ми минулого разу говорили про техніки на досвіді, experience-based техніки. Сьогодні будемо іншу частинку вчити. Так. І почнемо, мабуть, з того, що використовуємо в розмові різні терміни. І почнемо, напевно, з тих термінів, щоб всі зрозуміли, про що йде мова. Отже, знаєте, що є white box тестування, є black box тестування, white box тестування. Так що ж це таке, оце от white box тестування, так? Це тестування, яке за основу має аналіз внутрішньої структури, там, системи чи компонента, коду. От. На жаль, whitebox тестування ми не завжди використовуємо в роботі. Думаю, що тестувальники мене зрозуміють. Це такий дуже великий кусок роботи, на який немає часу. Але все ж таке, треба знати, що це таке. З досвіду скажу, що мені приходилося, напевно, разів 5 проводити таке тестування. Дуже цікаво. Був проєкт, на якому було багато дуже часу виділено тестування, і, зокрема, можна було попробувати різні техніки з whitebox тестування. От. Є чіткий поділ на дефекти, які знаходить whitebox тестування і blackbox тестування. Об'єктом для whitebox тестування є код. Так? Скажіть мені, будь ласка, чи можна, щоб тести, які згенеровані whitebox тестуванням, визначали баги в специфікації? Плюс-мінус, напишіть мені, будь ласка, в чат. Чи можна? Ага, Богдан пише ні. Щоб тести, згенеровані whitebox тестуванням, визначали баги специфікації. Зоряна пише можна. Зорянка, можна питання як? Ну, специфікація ж у нас буває не тільки по. Дивися, просто Галь, ти не уточнила, яка специфікація. Специфікація буває і для кодерів також. Добре. Загальна специфікація, де написані флови роботи нашої програми. Загальні, як для користувача. Ага, тобто для. Окей, тобто специфікація для юзер специфікація, ти маєш на увазі. Так, юзер. Тобто не специфікація, специфікація для девелоперів, де, наприклад, вказано, як має що в нас працювати саме зі сторони девелоперів. Це є технічна специфікація, більш таке, більш детальніша. Ні, я маю на увазі про специфікацію, яку там, яка описує флоу роботи. Як користувач має робити ту чи іншу функціональність? Я думаю, теж можна. Наприклад, самий простий приклад – це бредкрамси. Тобто в нас в специфікації, наприклад, може описано бути, як мають бути переходи по бредкрамсам. Якщо, наприклад, тестувальник вміє працювати з кодом, знає, як це робити, він може побачити помилки, які, наприклад, репродюсяться в дуже специфічних кейсах, але вони також впливають на роботу юзерів. От, наприклад, у нас була бага, от буквально позавчора, не йшов Петро на проєкті чи вчора, вона зв'язана з такою штукою, типу переходу по бредкрамсам. Тобто в специфічному кейсі, коли ти натискаєш типу, на один вид із entity, тобто є entity, їх є в нас там щось, 4 різних види може бути. Коли натискаєш на один вид із цієї entity, бредкрамси, вони постійно задвоюються. І таким чином виникає така строчка бредкрамсів. І користувач не може повернути назад. Тобто він не може натиснути на бредкрамс, щоб його повернуло назад.
І якби, наприклад, я розумілася в коді, коли, наприклад, це буде, ну, писалося б девелопером, я могла це помітити, коли бредкрамси були написані девелопером. Угу. Якщо б ти розумілася в коді, мала б досвід такий. Так. Тут частинка є error guessing техніки, що ми знаємо, що таке може бути, коли користувач використовує ту чи іншу підхід до тестування або до написання коду, а частинка white box. Окей. Дуже маленький відсоток. Правильно, Зоряна каже, дуже маленький відсоток ми можемо знайти. Зазвичай специфікації такі, що ти не зможеш брати тут специфікацію і читати, що написано, і дивитися на код, і подивитися, яким чином покрито воно, що не покрито, які техніки можна застосувати, і чи знайдемо ми якісь баги, чи не знайдемо. Так? Тому що ми, наприклад, при whitebox тестуванні тестуємо, чи правильно код написаний по відношенню до іншого куска коду. І зазвичай не порівнюємо зі специфікацією. От, такою нетехнічною специфікацією. Добре, йдемо далі. Тепер хотіла би звернути увагу, що таке тест техніки. Так? Ми от говоримо там, використовуємо якісь тест техніки, що це таке? Це є процедура визначення тестових умов нашого дизайну тест-кейсів і різних специфічних тестових даних. Є синоніми також до цієї техніки. Це є тест-кейс дизайн техніки, або тест-специфікейшн техніки, або тест-дизайн техніки. Тобто це все синоніми. Дуже часто хтось використовує такий синонім, хтось використовує такий синонім, щоб ви знали, що це таке. Так? Добре. І тепер переходимо до такого поняття, як white box тест техніки. Коли в нас є і white box тестування, і техніки разом додаті. Ми додали ці два слова, і в нас вийшов такий гарний вислів. Так? Що це таке? Це тестові техніки, які основані на структурі компонента або системи, на структурі коду, скажімо так. Тут також є багато різних синонімів, які використовують. Дуже часто зустрічаєш в літературі там structure test техніки, white box техніки, structure based test техніки. Мені дуже подобається визначення, де написано слово base, тому що воно нам дає можливість зрозуміти, на основі чого це зроблено. Є спірне питання, чи white box – це динамічна чи статична техніка. Нагадую, що статична – це без запуску коду, а динамічна – це із запуском коду. Але насправді, коли ми аналізуємо код якийсь, та, якусь частинку коду, то ми можемо його також запустити. Нам нічого не заважає це зробити. От. Тому теоретично всі техніки вайтбоксу можна віднести до динамічного тестування. Якщо взяти, наприклад, ICTQB, то в ньому так і кажуть, що це вайтбокс тест-техніки є динамічними техніками. Хоча, якщо почитати, наприклад, в інтернеті, то є багато різних дискусій по цьому питанні. От. Що ми будемо сьогодні обговорювати? Ми будемо говорити про coverage. Так? Зміст coverage в тому, щоб покрити якийсь елемент структури. Тобто, щоб покрити якийсь елемент куска коду якогось. Так? У нас є якийсь код, і ми маємо покрити його тестами. Coverage – це покриття тестами деякого процента, наприклад, стейтментів. Будемо говорити сьогодні про statement coverage, про decision branch coverage, про condition coverage і path coverage. Напишіть мені, будь ласка, в чатик, чи використовували ви такі coverage в себе на проєкті. Чи доводили себе? Богдан зразу ні пише. Оксана ні, Зоряна ні. Богдан Костюк також ні, Олена ні, Петро ні. Добре, нічого дивного немає, тому що я сама разів 5 тільки використовувала, і то на специфічному проєкті.
Це більше для розробників, Ігор пише. Для розробників погоджуюся, але інколи тестери також заходять і займаються такою штукою. Це залежить все від проекту. Будемо пробувати сьогодні. От. Що таке statement coverage? Так? Сьогодні ми поговоримо про елементи системи для того, щоб зрозуміти, що від нас хочуть, коли питаються про покриття коду тестами. Так? Є в нас якийсь кусок коду. На основі нього ми пишемо схему, алгоритм якийсь. І тоді з схеми можемо подивитися покриття нашими тестами. Думаю, всі з вас бачили блок-схеми різні. І зазвичай в тих блок-схемах є такі от значки прямокутничок або ромбочок. Це в нас є стейтменти. Так? Що таке statement coverage? Це покриття виконаних стейтментів. Тобто стейтменти, які попали в наш тест-кейс. І яким чином рахується statement coverage? Ми беремо кількість покритих стейтментів, ділимо на кількість всіх стейтментів, які в нас є, ну і множимо там на 100%. Тоді будемо мати відсоток покриття statement coverage. Давайте перейдемо до прикладу. Розглянемо, до прикладу, таку блок-схему. Невеличку, так? Її ще називають Mickey Mouse схема. Там голова, два вушка, тут хвостик. Часто називають її Mickey Mouse схемою. От. І для такої схеми будемо рахувати statement coverage. От, у мене вже є. Яким чином порахувати statement coverage, так? І покриття тестами. У нас є скільки стейтментів? 1, 2, 3, 4, 5. Так? В загальному в нас є 5 стейтментів. Скільки нам потрібно створити тест-кейсів, щоб покрити 100% statement coverage? От, якщо ми розглянемо, наприклад, зображений синіми стрілочками тест-кейс, ми побачимо, що будуть у нас покриті 1, 2, 3, 4. 4 тільки стейтменти, так? То тоді statement coverage у нас буде порахований, що ми 4, ті стейтменти, які ми покрили, ділимо на всю кількість стейтментів, це на 5, множимо на 100%, і в нас буде 80% покриття. Якщо розглянути ще тест-кейс, який зображений червоною стрілочкою, то ми покриємо ним раз, два, три, чотири. Також чотири стейтменти. І відповідно, що виходить? Якщо ми робимо один тест-кейс, то в нас тільки 80% покриття буде. Якщо ми зробимо два тест-кейси, то в нас буде 100% покриття. От. Питання таке. Наскільки сильний цей кавердж? Напишіть, будь ласка, мені в чатик. Сильний, не сильний, плюс-мінус. Сильний, пише Богдан Костюк. Так, всі учасники не спіть. Пишіть, пишіть. Що думаєте? Плюс-мінус, пишіть. Мінус, плюс. Всі пишуть плюсики. Окей. А це все відносно в порівнянні з чимось, так? Вроді би він і сильний, але якщо ми подивимося на наш оцей малюночок, тут є одна непокрита гілочка, так? Відповідно, якимось чином треба її покрити. Наші два тест-кейси не забезпечують повністю покриття от всіх частинок блок-схеми, скажімо так, так? Стейтменти покрили, але от бренч один не покритий. Тому потрібно використовувати ще і інший coverage. Про нього ми зараз і поговоримо. От. Є поняття branch coverage. Так? Це наші всі стрілочки на нашій блок-схемі. Так? Що це таке?
Це покриття стрілочок. Як їх рахувати такий coverage? Треба кількість всіх покритих стрілочок поділити на кількість цих стрілочок і помножити на 100%. Йдемо до прикладу. Беремо також нашу блок-схему і дивимося на неї. Якщо пройти тест-кейс, зображений синьою стрілочкою, ми покриваємо оці бренчі, червоною стрілочкою покриваємо інші бренчі. Так. Відповідно, для 100% бренч кавереджу потрібно нам згенерувати 2 тест-кейси. Але є таке поняття, як не 100% покриття, а якісь там 80-50%. Як його рахувати? На нашій блок-схемі порахуємо наші всі стрілочки. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, є 7 загальних. На цій блок-схемі є 7 стрілочок. Відповідно, кількість всіх бренчів в нас є 7. Якщо розглянути синій тест-кейс, він покриває 1, 2, 3. Він покриває в нас тільки 3 стрілочки. Відповідно, коли ми проводимо синій тест-кейс, в нас буде покриття 3, ділимо на 7 і множимо на 100%. От. Таким чином ми будемо знати покриття? Так, звичайно. Не треба тестувати їх сумісність? Це є наступний coverage. Окей, просто мені цікаво, бо якось ти рахуєш, знаєш, а я все одно дивлюсь, типу, що ще сумісність, ну, треба ж, і типу, в мене не складається, що то 7, то більше. Сумісність, розкажи мені, будь ласка, чого ти маєш на увазі? Ну, сумісність, наприклад, синього і червоного. Тут рахуєш просто кількість бренчів в загальному, які є. Так як ми рахували там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це є в нас загальна кількість стрілочок. І рахуєш твій кейс, наприклад, перший. Він що в нас є? False, true, так? False, зазвичай, ми пишемо вліво. Це у нас червона гілочка. False, true. Оцей пішов. Відповідно, він покриває в нас 1, 2, 3, 4. 4 бренчі покриті. Відповідно, якщо ми запустимо перший тест-кейс, то в нас буде 4 сьомих. Це покриття нашого куска блок-схеми. От. Сумісність далі поговоримо. Це інший coverage. Наразі на даному випадку бренч coverage рахується по покритих нами гілочках блок-схеми. Ще є якісь питання? Добре. Тоді питання до вас. Як думаєте, він сильний coverage чи не сильний в порівнянні зі стейтментом? Сильніший, пише Ігор. Так. Тому що ми таким чином покрили нашу ту от гілочку, яка не була покрита під час statement coverage. Добре, йдемо далі. Розглянемо наступний випадок. Є ще в нас отакий от ромбік зі стрілочками на блок-схемах. Це є decision coverage. Яким чином він рахується? Кількість покритих отих от стрілочок, які виходять з ромбіка, до кількості всіх стрілочок на блок-схемі і множимо на 100%. От. Розглянемо приклад. Знову ж таки, наша блок-схема. От. І на ній є присутні два ромбіки. Якщо запустити два тести, один синій, один червоний, таким чином, ми бачимо, що всі стрілочки, які виходять із ромбиків, так, в нас будуть покриті. Оця, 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 оця.
Стрілочка. Відповідно, двома тестами ми зможемо покрити 100% decision coverage. Але якщо в нас є, наприклад, тільки синій тест кейс, синій тест кейс на що виходить? Тут буде true, false. True, false – це одна з другий тест кейс. Який відсоток decision coverage в нас буде виконаний? Яким чином рахуємо? Рахуємо, скільки в нас бринчів покрите синім тестом. 1, 2. Так? У нас є 2 бринчі покриті, а скільки всіх бринчів є? 1, 2, тут виходить 3, 4. Значить, 2/4 множимо на 100%. Таким чином ми покриваємо decision coverage. Якщо звернути увагу на цей decision coverage, ми можемо побачити, що двома тестами ми також покрили всі бринчі, які є на нашій схемі. Схема є досить проста, і відповідно можна сказати, що це є decision coverage дорівнює branch coverage. Тобто двома тестами, що в decision coverage ми покрили всі бринчі, а також, зараз перейдемо до попереднього, от бачите, branch coverage також. Двома тестами ми покрили 100% нашої блок-схеми. От, йдемо далі. Так, decision coverage ми поговорили. От. Також є condition coverage. Що таке condition coverage? Це от покриття умови, яка є в ромбіку. Умови. Умови можуть бути різні, прості, складні. Яким чином порахувати condition coverage? Беремо кількість виконаних операндів, множимо на загальну кількість операндів і ділимо на загальну кількість операндів, перепрошую, і множимо на 100%. В нас використовується зараз на схемі такі прості оператори, там, наприклад, як менше, більше, дорівнює. То в такому випадку наш condition coverage буде дорівнювати decision coverage. Чому так? Подивимося зараз. Ой, не так, не сюди. Чому так? Тому що, якщо на нашій блок-схемці, наприклад, написати, що тут буде А більше Б, а тут це дорівнює одиничку. От. То, прогнавши два тест-кейси, ми будемо мати 100% покриття всіх умов. Але якщо в нас будуть використовуватися в умовах які, оператори такі, як там AND, OR і так далі, тоді потрібно буде згенерувати більшу кількість тест-кейсів, щоб покрити всі оці от оператори всередині. Є таке ще поняття, як мульти-condition coverage. Ми його не будемо зараз розглядати, тому що він досить такий складний. Можете собі про нього почитати вдома. Думаю, вам буде цікаво. От. Скажіть, будь ласка, чи condition coverage в порівнянні з branch, decision, там, statement є сильніший чи навпаки слабший? Напишіть мені так або ні в чатик. Так, ніхто нічого не пише. Тоді питання. Є питання якісь по condition coverage? Ігор тільки в нас пише, що так, і Оксана пише, що сильний. Добре. Петро пише, що так. Петро пише, чому тільки два тест-кейси? Ти маєш на увазі для condition coverage? Так, але якщо можна повернути на один слайд назад? Так, звичайно. От у нас Дай, є так. Condition на ці два тест-кейси. Ні, от так. Я на табличку дивлюся. Є два тест-кейси. Перший – це false true, другий – true false.
Так. Ба 100% би не мало бути ще два, як false, false і true, true. Ні. Бо? Це є інше покриття. Дивися, на даному прикладі написано що? Decision coverage, так? Decision – це у нас що? Рішення. Так. Decision – це в нас є гілки, які виходять з ромбіка. Так. Добре. Якщо ми на даному прикладі будемо розглядати condition, це будемо перевіряти умови. От. Якщо в умові напишемо, наприклад, A більше B, так? A більше B. Заходимо сюди на блок схемі А більше Б. Якщо воно та, якщо так, то йдемо по тій гілці. Якщо ні, йдемо по тій гілці. От. Умова в нас А більше Б покрита на даному випадку двома тест-кейсами. Так. Добренько, йдемо далі. Заходимо на інший блок. Тут, наприклад, буде написано прості якісь там оператори. До прикладу, С дорівнює 1 там плюс А. Якщо так, то ми підемо в ту, в гілку в червону, в true. Якщо ні, ми підемо в синю гілку. Ну, добре, це зрозуміло. От добре. Перша кондишена в нас виконується, тобто вона так. True. Так. Друга кондишена в нас теж true. Це є, ти розказуєш наступний, дивись. Умови ми всі, повертаємося до того, що я розказувала. Умови ми всі перевірили на тих двох випадках, які я розказувала. Умови, які тут написані, перевірили? Ти зараз береш комбінацію умов. Розумієш, Петро? Ти зараз береш комбінацію умов. Ти береш умову з першого, там, наприклад, true, з першого ромбіка, а умову з іншого ромбіка false. Це ми будемо зараз розглядати pass coverage, тобто всі можливі комбінації. Це pass coverage. Ну, тобто, якщо навіть от подивитися на 2 поділити на 4 помножити на 100, то получиться тільки 50. Так. 50. Один тест кейс у нас тільки 50% покриє. Ну. А два тест кейси у нас покриє 100%. Ні, я от ділю 2 поділити на 4, буде 0,5. Помножити так. На 100 буде 50%. Так. Це для одного тест-кейсу. Два тест-кейси, 4 можливих варіанти, 50% покриття. Якщо буде в нас... Ні. Два – це покриті... Дивись, що я маю на увазі тут. Ти маєш на увазі, що тут записано за формулі? Угу. От. Це приклад. Якщо ми беремо один тест-кейс, ми беремо, ой, прошу, один тест-кейс. Ми беремо один тест-кейс, так? Беремо, наприклад, наш перший тест-кейс. Що ми в ньому робимо? У нас є condition false і другий condition true. Так, false у нас де? Вліво, оцей, це наш червоний. Червоним зображено. Відповідно, що ми тут покрили? Ми покрили один вихід з ромбіка. І другий вихід з ромбіка. Це от два. Наша двійчка. Скільки в нас є виходів з ромбіка? Один, 4. Два, три, чотири. Загалом чотири. Відповідно, один тест-кейс в нас забезпечує 50% decision coverage. Розумієш? Якщо ми проженемо два тест-кейси, і синій, і червоний, то в нас буде чотири. Бо ми покрили 4 гілки. Раз, два, три, чотири. Ділимо на 4, і в нас буде 100% decision coverage. Ну добре, якщо дивитися з такої сторони, тоді я погоджуюсь. Ну воно так для condition coverage чи для decision coverage рахується. Тепер порахуємо то, що ти озвучив. Є ще така штука, як pass coverage. Що таке пас? Це різна комбінація шляхів. Так, Ігор пише, що він думає, що більш глибокий рівень, вірно. А є якийсь приклад з кодом? Умова може бути складна.
Приклад з кодом, це в нас буде multi-condition coverage. Ми тут не будемо розглядати його. Його можна розглянути вдома, почитати. Там дуже багато різних, та, є різні умови, погоджуюся. Ми зараз не будемо на занятті розказувати про multi-condition coverage. Тільки просту схемку беремо. Для того, щоб покрити всі основні coverage. Якщо буде потреба, то я думаю, можна запланувати наступний раз. Говорити про різні складні умови. Добре, Ігор, якщо буде потреба, обговоримо на наступний раз. Добре, окей, я собі занотую, підготую якийсь кусочок коду з великим таким кавереджем. Добре, розглянемо наступний по складності, скажімо так. Кавередж – це є пас-кавередж. Ото, що ти, Петро, говорив, різні комбінації, якщо буде там true, false і так далі. Що таке pass? Це є покриття там від початку до кінця нашої блок-схеми. В даному випадку от один pass – це від початку до кінця. Один pass – один test case. Йдемо до нашого прикладу. Поки що не дивіться на ті test case. Давайте подивимося на нашу блок-схему, яка в нас є тут намальована. Є різними кольорами позначені тест-кейси. Розглянемо, наприклад, червоним кольором якийсь. Йдемо, заходимо ми в ромбік, в якусь умову, переходимо на гілку false, потім переходимо в іншу умову, переходимо на гілку true. Це в нас є перший pass. Тепер синім, що в нас буде? Гілка true. Гілка false. Значить, в нас же є два пази, а лише може бути в нас гілка false, це є зеленим кольором, тест кейс позначений, і гілка може бути також true. Відповідно, на цій блок-схемі в нас є чотири пази. Тепер от наші тест-кейси, які ми пишемо там. True-true, false-false, true-false, false-true. Яким чином рахувати pass coverage для одного тест-кейса? Ми беремо один тест-кейс, наприклад, червоний. Один. Ділимо на кількість всіх тест-кейсів, які в нас є, на 4. Відповідно, 1, 2, 3, 4. І множимо на 100%. Тобто, якщо в нас запитають, от по даній блок-схемі, який буде відсоток покриття pass coverage, якщо в нас є тільки один test case, отакий от перший, true, ми можемо сказати, що це буде скільки? 25%. Тому що всіх є пазів 4, якщо проженемо один test case, у нас буде покриття 25%. От, чи є питання по pass coverage? Зоряна, я вірно зрозуміла, от комбінацію всіх, ти хотіла почути те, що є написано зараз по pass coverage? Так. Ми зразу зустрічали їх. Я розумію, ми зразу хочемо по максимуму все покрити. Чи є питання? Пишіть, будь ласка, плюс-мінус, щоб я знала. Петра немає. Петро, пригадуєш ти мене на попередніх заняттях питав, що таке пас? Тепер зрозуміло? Так. Супер. Добре. Тепер скажіть мені, будь ласка, пас coverage сильний чи не сильний? Так, дуже. Супер. Я розумію, найсильніший. Добре, супер. Я розумію тепер, чому ми як Рембо. Так, як Рембо, 100%. Я розумію, чому були питання на самих початках, типу, а чому комбінацію там не беремо і так далі. Тому що я спеціально побудувала заняття таким чином, от якщо ми подивимося, наприклад, на нашу сторіночку, від найслабшого до найсильнішого кавереджа.
От, тут написано. Так що найслабший в нас statement coverage. Тому якщо нас кажуть, до нас кажуть таке вас питання, типу, наскільки є там покритий код? Ми можемо відповісти, добре, ми будемо покривати чим? Там стейтментами, десиженами, кондишенами, пазами, тут в залежності від чого. Так? Якщо ми покриємо на 100% пас каверідж, це буде дуже сильне покриття. Відповідно, стейтмент – найслабше покриття, десижен бранч – трошечки сильніше в порівнянні зі стейтментом, кондишен – ще сильніше і пас каверідж – ще сильніше. Ще є інші види каверіджа. Я так думаю, що ми, напевно, на наступне заняття їх розглянемо. От, там мультикондишн і там ще такі різні комбінації. І думаю, якщо цікаво, то також проведу презентацію по цьому каверичу. От, так що запам'ятайте, коли мова йде про 100% покриття, то в такому от порядку міцність каверичів зростає. От. Від стейтменту до пасу. Добре. Чи є якісь питання про тому, що я озвучувала? Будемо зараз трошечки малювати і рахувати. Так, скільки в нас є учасників? Раз, два. Наші учасники треба поділити на дві групи. Питання до PM-ів, які не є QA-ями, скажімо так. Будете також малювати, рахувати з нами? Додавати вас в групки? Богдан пише, так? Супер. Я тоді пишу Наді, щоб вона поділила на дві групи. То щось не сильно просто, але давайте. Ну, дивіться, я тому почала з чогось простого, тому що якщо вам зразу дати multi-condition coverage, то ви не будете знати, що з тим всім робити. Тому давайте попробуємо на якихось простеньких таких схемках, а потім вже в наступному занятті підготуємо більш складніші такі схеми і їх, власне, обговоримо. Добре, дивіться, що ми зараз будемо робити. Ми ділимося на дві частинки і робимо заняття. Так, хто тут в мене є? Так. Всім привіт ще раз. Ми тепер всі разом. Чуєте мене? Так. Всі повтікали. Бачу, треба наступне заняття 100% провести, тому що приклад з розбиттям на групи у нас не дуже вийшовся. Так. Петро, ти в нас залишився один з іншої групи? Угу. Добре, тому тебе ми приєднали до нас. Дивись, Галь, є умова, наприклад, да? Є умова, так. Код плюс Q більше 100. Чому так. Ми не маємо її перевіряти для того, щоб дізнатися, чи буде false, чи буде true? Тому що в нас завдання вибрати такі P і Q, щоб виконалася в нас умова. Щоб ми обов'язково... Ми виконали цю умову, щоб знати, чи вона виконається, чи ні. Ми в себе, в тест-кейсі, вибираємо такі значення P і Q, щоб обов'язково попасти в гілку трушну. Тому що тільки в трушній гілці в нас є якийсь інший стейтмент. Нам зараз не цікаво, що буде по фолсній гілці. Розумієш? Тому ми собі вибираємо такі PAQ, щоб попасти в інший стейтмент. Зрозуміло? Не зрозуміло. В нас стоїть завдання 100% statement coverage. Відповідно, ми дивимося. Дивимося, ага. Два стейтменти в нас є, наприклад, read P, read Q. Це може бути або два стейтменти, або один стейтмент з двома такими умовами. Потім інший стейтмент, if. Це є вже другий стейтмент. Після нас по then, це є там, або yes, ми переходимо ще в стейтмент. Друкуємо щось, так? У нас вже четвертий стейтмент. Потім у нас закінчується... У мене щось інтернет пише, що не дуже. Поки що нормально. Скажіть, будь ласка, чи мене чути. Добре. Добре. Переходимо наступний.
Statement if. If, так? Просто перевіряємо. Так, тут тільки позитивні кейси. Наступний. І потім наступний на statement буде print. То видно, в нас є тільки все, все класно, позитивний тест кейс. А чого вони тут з'єднані, як ти спитався? От. Що ти маєш на увазі з'єднані? Ну от, після нашого першого if-а у нас є yes і no. Добре. Чому після no у нас щось ще приєднується до наступного if-а? А тому що в нас по гілці no немає ніякого стейтмента, немає нічого виводити і так далі. Ми продовжуємо далі працювати по нашому коду. Ну, і тобто, нас... якщо, ми, якщо в нас умова не виконується, вона буде false. Переходити назад. Переходити на наступну. А, ми знову попадемо в цей if. От туди перейдемо. Наступний. If для перевірки. То, що я тобі, Петро, писала в чаті, що в тебе немає отих от гілок завершених. По нову. Я думав, що якщо no, то у нас типу, якби кінець, все, цю сторону далі не рухаємося? Ні. Ми рухаємося далі по коду, тому що якщо ми попадемо в стрілку, в гілочку no, умова в нас не виконається, у нас далі програма буде працювати, перевіряти інші умови. Тому обов'язково для кожного ромбіка має бути гілка yes і no, там true, false, і вона має закінчуватися. Чому, власне, пише в нашому кусочку коду and if, щоб легко було зрозуміти, де закінчується оце от and if. І починається наступний if. Я просто думав, що якщо умова такі після першого if буде true, то у нас видрукується повідомлення і далі все? Ні. А далі починається інший if. Ясно, я тут просто не з'єднав. Так, я тобі писала, що ти не з'єднав. Добре, хто в нас є? Оксана? Оксана, є питання? Ігор, є питання? І немає. Зорянка десь ділася? Ні, нема. Я тут. А Зоряна, я просто тебе не бачу. Добре. Зрозуміли, для 100% statement coverage нам потрібен один тест кейс. Тобто пройтися з такими P і Q, щоб покрити от всі позитивні гілки. І все, цього достатньо буде. Погоджуюся, що він не є сильний, тому що в нас гілки no там, чи false не покриті. Ну, але є такий вид coverage. Добре. Давайте переходимо тоді branch coverage. Скільки треба тест-кейсів, щоб branch coverage покрити? Ви вже рахували. Шість branch coverage, так? Branch coverage – це от всі гілки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Вісім чого? Наскільки є гілок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім або вісім, якщо оцю от... З маленькою, так. Вісім, добре, окей. Добре, скільки є тест-кейсів для того, щоб покрити всі оці гілочки? Мінімум. Тут основне мінімум, бо їх може бути багато. Скільки мінімум тест-кейсів? 14. Я не рахувала. Кого інші питання? Інші відповіді на питання. Скільки? 4. 14, 4. Добре. Хто ще? Дивіться, в нас ще десь хвилин 5-10 займе, і тоді продовжимо на наступному занятті обов'язково. Я бачу, не дуже лягає. 14, 4. Ще скільки? Хто більше? Або менше. Нас цікавить мінімум. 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 Так, хто в нас лишився? Зоряна, Ігор, Оксана, Петро. 14, 4. Дивіться. Коли ми проходили statement coverage, ми покривали які гілки? А, С, Д, E, G, H. Вірно? Значить, 5 тоді. Виходить 5 тоді, так як через statement. Ну, якщо, типу, мінімальний. Я просто
Розумієш, що мене плутає? Наприклад, от ми коли говоримо, в кожному, тобто у нас є, наприклад, statement, є decision і є past, так? І для кожного із цих видів покриттів у нас, по суті, різна кількість мінімальних кейсів. Добре. У нас зараз є branch coverage. Branch – це є гілки. Добре. Якщо branch, то тоді виходить по кількості гілок. Скільки гілок, скільки є тест-кейсів? Чому? Ти ж можеш в тест-кейсі об'єднати гілки до кучі. В одному, наприклад. А наскільки нам треба розширення тест-кейсів? Тут не йдеться мова про розширення, тут йдеться мова про мінімум, мінімальна кількість. Як підібрати такий тест-кейс, щоб мінімально покрити 100% branch coverage? По кількості операторів тоді? Яка мінімальна кількість тест-кейсів для покриття 100%? Добре, decision. Окей. Добре, ви рахували decision чи branch? Я вже пас рахую. Добре, давайте тако, для branch coverage. Не спуталися. Я запуталася. Добре, Зоряна запуталась, Ігор запутався. Хто ще запутався? Да, всі запутались. Всі інші просто не виходять на зв'язок. Чи правильно я розумію, що варто ще раз звернутися до прикладу, який ми розв'язували сьогодні? Ні, я думаю, простіше буде пояснити на цьому. Тому що наприклад? Там той переклад на ньому пояснювалось і все було всім ясно. Це нормально. А тут всі заплуталися. Я зрозуміла. Тож добре, Віця, то там якщо все ясно, то потім нічого не ясно на такому. Тому у вас не було, зрозумієте, тому у вас не було питань. Дуже класно, що зараз дуже багато питань. Дивіться, зараз вже 10:15. Думаю, що всі спішають, тому що в кожного свій проєкт і куча всяких різних завдань на сьогодні. Давайте зробимо наступним чином. Наступне заняття почнемо, власне, з обговорення ще раз оцього прикладу. Ще інші кавериджі підготую, більш складніші. Так добре буде? Ну, але то вже без мене. Так буде добре, але вже без мене. Добре. Дивіться. Такий лайфхак. Якщо ви дивитеся на кусочок коду, на блок-схему, і вас питають якесь покриття, перше, наприклад, branch coverage. Ви думаєте, branch – це що? Ага, гілочки. Ага, рахую, скільки в мене є гілочок, так? І думаю, скільки мені кейсів треба для того, щоб покрити ті гілочки. Мінімальна кількість кейсів. І їх покриваємо. Так само пас. Якщо вас питають pass coverage, ви спочатку, ага, визначення, що таке pass coverage, ага, і яким чином я можу їх об'єднати, щоб була мінімальна кількість. Петро, давай тако, з тобою зробимо. Якщо в тебе є питання, я тобі напишу в чаті окремо, скільки тебе наступний раз не буде. До всіх інших, хто зараз присутній, обговоримо це завдання на наступному занятті. Раз. Думаю, так буде добре. Можливо, вам трошечки вкладеться більше в голову. Погоджуюсь, тут почалася в нас практика, а практика така штука, що її треба зрозуміти. Бо якщо ти її не зрозумієш, то толку продовжувати якесь навчання далі. Угу. Так буде добре? Ігор, так добре буде? Так, так. І тоді розглянемо приклади, якісь такі приклади, щоб точно було зрозуміло всім, прості, і один або два якісь складніші кавериджі ще розглянемо. Добре, всім тоді дякую за увагу. Вибачайте, що так вийшло, перше заняття практичне наше трохи сумбурно. Я думаю, краще буде не ділити на групи, а всім разом обговорювати там приклади і скидувати мені в чат, наприклад, в Телеграм завдання, щоб я могла зразу відписувати. Бо на групи трошечки дуже час ми тратимо. Добре. Добре? Добре. Добре. Все, Петро, з тобою тоді па-па. Пиши мені в чат, обговоримо пас і так далі, кавериджі. А всім іншим гарного дня бажаю. І тоді до наступного заняття. Добре. Добренько. Добренько. Давайте, наразі па-па. Па-па.